Краматорську будують багатопрофільну лікарню третього рівня медицини. Будівництво проходить в рамках програми президента України Велике будівництво. Цей медичний заклад має підвищити рівень охорони здоров'я в Донецькій області та забезпечити медичною допомогою жителів прилеглих територій Луганщини та Харківщини. Уже облаштовані тимчасові дороги. Наразі завершають земляні роботи, закінчили також випробування паль, налаштовують водопостачання об'єкту, проводять тимчасові електричні мережі та облаштовують будівельне містечко. За словами керівника проєкту ТоВРіола модуль Руслана Кочеделі, на об'єкті працюють 26 одиниць спецтехніки та 74 працівники. Роботи йдуть за графіком.